Справді мені цікаво одне, за якою системою будуть обиратися майбутні депутати. Якщо залишиться мажоритарна система, ну, знаєте, це концептуальна така проста, зрозуміла штука. Поки буде депутати-мажоритарники, у Верховній Раді завжди у влади буде більшість, яким би чином не завершились вибори по тієї половини парламенту, які вибираються за списками. Тому я сам мажоритарник, я знаю, що я говорю, я через це пройшов, тим більше, що я пройшов через опцію депутат-мажоритарник, член фракції БПП. Тому, я ще раз кажу, я знаю, про що я кажу. Тому дуже важливо, щоб змінилась виборча система за відкритими списками, пропорційна система. Це концептуально і стратегічно. Це от нинішня виборча система, це перше джерело багатьох проблем, а всі інші десятки, сотні проблем, вони є всього лише наслідками оцієї проблеми, яка породжує цю систему влади, систему договорняків, на чому, ну, все тримається.